Зараз будуть знімати, як потім будуть метушити, як той казав, мені так нравиться. Закрив мені рота. Алло? А, здравствуйте. А ви где? Ага. А, нічого страшного. Там Тима є вдома, так? Угу. Хорошо, ви там наслаждайтесь, отдыхайте, берите, кушайте, що там є. Отдыхайте, ми скоро будемо. Да-да. Ну, где-то через час, наверное. А, ми. Да. Так я пройшов, Лена, бачиш, подарунок.